Лариса, вітаю, Андрій, вітаю. Усіх вітаю, хто вже в онлайні, хто долучиться до нас. Слава народу! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі! Великі слава! Ай вам боги рідні посилають всяких благополуч і радостей у цьому житті. Хай буде так. Ну, що, любі мої? Ось вітаю вас з провідною неділею, так? А провідна неділя чи провідний тиждень, так? Що ми маємо насправді? Ми зараз будемо святкувати через 11 днів. Будемо святкувати Рахманський Великий День. Поминати, почитати Рахманів, волхвів Рахманів, так? Відправляти їм шкарлупки яєчні з яєць великодніх по річці. Це знак, що ми почитаємо, що ми пам'ятаємо їх, так? Що ми, власне, з ними разом у зв'язку, так? Ну, то буде Рахманський Великдень. А зараз що? Отут відбувається трошки путаниця. Провідна неділя і провідний тиждень, або поминальний тиждень. І тут треба трошки роз'яснити. Якщо ви зараз загуглите так, або подивитеся, як християни це святкують, то вони святкують відразу після Великодня, в них провідна неділя. Так? Ну і ми розуміємо, що це знову ж таки наша традиція, прадавня, далеко дохристиянська. Так? І ми розуміємо, що так має бути, однак Рахманський Великдень дещо далі. І ось ми згадуємо, як твориться наше сонячне коло. І, власне, згадуємо наш Алатир, і згадуємо хрест сонячний, так, і хрест жіночий, косий, так, і виходить Алатир. І згадуємо, власне, як виходить це сонячне коло. І пам'ятаємо, що це сонячне коло йде ритмами, так, тобто, наш календар, наше сонячне коло – це фактично наш річний годинник, на який ми дивимося і бачимо, о, яка година. Так, як на годину ми дивимося і бачимо, що, о, прийшла обідня пора, пора обідати. Так? І ми знаємо, що в обід краще їсти там те-то. Важкі продукти, там, злаки, каші, які потребують багато сонячної сили для перетравлення. Приходить вечір, о, ми дивимося на годинник. Ну, можна молочка попити перед сном, так? О, бо молочко, місячна природа, от, добре, вона буде файно там травитися собі, так? Добре, дивимося, 10-та година вечора прийшла, о, добре, лягати спати вже, бо відаємо, що з 10-ї до 12-ї нервова система найкраще розслабляється, перезавантажується і найкраще, так? І, то тому, власне, оце, власне, найкраще іти в ритм з сонцем. З сонцем лягаємо спати і з сонцем прокидаємося зранку. До схід сонця ми встали і починаємо співати мантри, співати молитви, слави і зустрічати сонце, так? І сонце піднімається, ще не встигло піднятися над горизонтом, а йде сонячний вітер, такий все затикає перед тою миттю. І тоді такий сонячний вітер пролітає і ми відчуваємо ту хвилю таку позитиву, хвилю радості, так? Ось це сонячна хвиля. Хвиля ра. Радості, коли достатньо тої сонячної сили, так? І так само, це саме ми спостерігаємо і на нашому сонячному річному колі. Так само ми бачимо певні, ну як години в дню, так? В році ми також розуміємо, що сіяти зимою, ну, глупо, скажімо так. Ну, і так само глупо брати санки і йти літом на горку зі снігу, кататися, снігоубавку любити, так? Бо того снігу немає, так? І от в тому річному колі так само все має свої відповідний час, відповідне місце. Тобто, коли ми бачимо, що весна, то пора сіяти, пора щось у землю вже садити, вже щось робити, так?
коли літо, то ми вже щось інше робимо, там далі ми вже збираємо урожай. І власне, от наші свята – це ті години, образно кажучи, річного годинника. Вони відзначають певні, власне, дні, коли та чи інша енергія найбільш проявлена, найбільш сильна. І ми тоді закликаємо того чи іншого Бога, єднаємося з тою силою, наповнюємося тою силою. Власне, тобто ми йдемо, як то говориться, в ногу зі Всесвітом. Так? Тобто в одному ритмі ми йдемо з нашим Сонцем, з нашою планетою, так? Як єдине ціле. І тоді, звісно, ми тоді, коли робимо вчасно те чи інше, то ми тоді маємо успіх, і маємо здоров'я, і маємо радість, маємо щастя, все прекрасно, все виходить. Так? І ось ми, якщо подивимося на протилежну сторону річного кола від зараз, від весни, так? То ми там побачимо, що ми знову там побачимо овсеня, а після овсеня починається що? Тобто іде так, літо закінчується, тоді приходить бабине літо, тоді приходить дідове літо. Приходить, власне, оці осінні діди, дідове літо. І оце після овсеня починається, через тиждень після овсеня. І закінчуються ті осінні діди, власне, чим? Тим праздником, який зараз по всьому світу дуже люблять святкувати, Хеллоуін, так? Власне, тобто темний час, і там, власне, свято Марії, Мару почитаємо, так? І тоді йдуть навні діди, власне. Тобто отак іде періодами, так? Глибше. Тут ми дивимося і з тої сторони річного кола ми бачимо те саме. Тобто прийшов Великдень наш Божий, ми тиждень відсвяткували, Великодній тиждень, їли наші бабки, так? Бабка – це фалічний символ, це ми ж посипку, поливку робимо по бабці, та? Це ж власне, що означає? Це означає ото сім'я, та? Яке власне приносить нове життя. Тобто ми печемо бабку не просто так, ми печемо бабку і закладаємо туди, розігріваємо ту силу, ту силу чоловічу, яру, так, дітородну. І засіємо знову ж таки свої власне світлі бажання, мрії, там плани, проекти, що ми задумали, якісь наші. Так? І ось ми тиждень це яйця. Крашені, цокалися, так, і випробовували знову ж таки, в кого який дух, так, бо то треба цокнути так, як ти маєш сильний дух, то воно так і цокнеться, і так і получиться, а в кого сильний дух, то і перемагає. О, писанки, то в писанки ми вписуємо програми, а крашенки ми красимо, і, власне, так має краситися наше життя, робитися красним. Красним то не означає червоним, так? Красне – це гарне. Сонечко красне, так? Чи красна чічка, до сих пір говорять в Карпатах, так? То гарна квітка, красна чічка, ти файна, красна чічка. А, то гарна дівка, гарна квітка, так? Ось. І, власне, у той Великодній тиждень ми відпраздновали, порадувалися, так, і тепер той Великодній тиждень пройшов, і ми раз, і ми про кого згадуємо? Ми згадуємо, звісно, про своїх предків, про своє коріння, про своїх дідусів, бабусів, прадідусів, прабабусів, і, відповідно, починається оце от поминальний тиждень. Ми починаємо святково поминати Великодню, так, це Великодній поминальний тиждень. І він починається оцею, власне, поминальною неділею сьогодні, так? Речі прийшов, так? Починається... А де? Нема того дарчику, принеси йому його цівчик. І починається того Великодньою неділею, так? Поминальний тиждень. І у той поминальний тиждень він проходить, так? Тобто в нас не дурно зараз тиждень 7 днів має, так? Тобто це власне, от є період, один з періодів, власне, ритмів, циклів часу, 7 днів.
там певні є ще менші періоди, що 3 дні, 7 днів, 9 днів, ми знаємо, так, 9 днів, ну, так, приблизно знаємо на сьогоднішній день, так, відзначаємо 9 днів по відходу чиємусь в інший світ, так. А так само є 9 днів і 40 днів, коли душа приходить в цей світ, коли зачинається вагітність жінка, так? І оці всі періоди, вони прослідковуються, власне, як рухається наша душа в нашому житті, власне, і в нашому явному житті. 37 днів, 9 днів, 21 день, 40 днів. Оце все, воно і в нашому календарі, воно знову ж таки прослідковується, є, так? Тобто прийшов Великодній тиждень, пройшло 7 днів, о, маєш таке свято, пройшло 9 днів, маєш отакий день, так? І ось ми маємо зараз поминальну неділю, і оце зараз буде 10 квітня, 10 квітня якраз середина. Права середа, так і називається, права середа, від прави, так, від вишнього світу. Права середа, середина якраз весни, і оце ми будемо святкувати Рахманський Великдень. Почитати волхвів Рахманів, поминати їх, прославляти, значить, таке величне свято. Тобто, знову ж таки, ми... отак от поминальна неділя плавно переходить, власне, в почитання наших волхвів Рахманів. Так, що там зависає, нормально? От. Отак от. Тобто маємо фактично розуміти, власне, різницю між провідною неділею і поминальним тижнем. Так? Тому що зараз це люди путають, і воно так якби злилося, ніби то одне ціле, ніби то одне й те саме. Воно то єдине, звичайно, але не одне й те саме. Воно перетікає про поминальний тиждень, перетікає в провідну неділю. Провідну неділю, серединою чого, серединою провідної неділі, такою, ну, точкою, це і, власне, Рахманський Великдень, права середа. Ось так от. Отож, будемо нині своїх дідусів, бабусів, прабабусів, прадідусів поминати, згадувати, їх до нашого столу запрошувати і від їх імені пригощати богів, пригощати предків світлих у всіх трьох світах, так? Від імені наших любих дідусів, бабусів будемо пригощати наших богів різних, спасів роду слов'янського. От. І тим, знову ж таки, полегшувати, звільняти душі наших предків, звільняти від кривди всякої, очищати їх, наповнювати світлом Рода Всевишнього, вогнем любові, вогнем радості, вогнем слави, помагати нашим предкам підніматися вище, у світлі до світла йти, так? Ну і звісно, якщо ми нашим предкам допомагаємо звідси, зі світу Яви, ну то наші предки нам допомагають зі світу Прави, так? І зі світлої Нави теж допомагають, підказують нам, і кривди всякої там заслоняють, охороняють, то зараз є дуже важливо, дуже важне, так? Зараз гине дуже багато світлих, прекрасних, благородних, чесних людей. Це, звичайно, сумно, це печально. Печально це, однак, треба відати, що виконуючи своє покликання і борючись, гинучи у боротьбі, в захисті своєї землі і свого народу, ті світлі душі відразу йдуть до неба, так? До полку Перунового, батько нашого Перуна. І можуть дуже швидко перероджуватися. Власне, що в сьогоденні є дуже багато прикладів, коли народжуються діти, і вони ще пам'ятають своє попереднє життя,
і кажуть, там живе моя жінка, там мої діти, там і так далі. Так? Їдуть туди і знаходять дійсно от ще. Тобто він буквально тільки-тільки помер і відразу переродився. Тому що його жінка ще жива і ще пам'ятає, як він помер. Розумієте? Тобто зараз ці процеси дуже пришвидшилися, особливо коли ми молимося за наших загинувших, так, і треба дуже молитися, треба особливо згадувати, власне, що в християнському обряді поховальному започатують душі. І це, власне, це дуже така, якби, нехороша, скажімо так, чорномагічна практика. Це є, по-різному називається, там, заложні покойники і так далі. Тобто душі ті фактично запечатуються до того місця і там страждають, вони не мають виходу, так. Їм вихід ми робимо під час наших світлих обрядів, ми творимо писанку світла. І в ту писанку світла ми запрошуємо всі ті душі запечатані. І вони з радістю відгукуються, відкликаються і злітаються з усіх тих поховань, власне. Сьогоднішніх, що сьогодні роблять, і що раніше були, і відправляються до світла. І звідти зі світла ми молимося, знову ж таки, кожне славлення, ми молимося, щоб зараз зачиналося, дуже багато зачиналося, світлих, власне, благородних, чесних людей. Тобто, і ті душі можуть дуже швидко прийти назад, знову ж таки, так? Ті світлі, праведні душі, які тут от вчора загинули, власне, відстоюючи правду, честь, справедливість, стоючи, захищаючи нашу землю, наш народ, так, вони можуть дуже швидко, і ми за це молимося, дуже швидко знову прийти, переродитися в радості, в світлі, так, тому треба посилати тим загинувшим світло радості, світло любові, наповнювати їх не печалем, не смутком наповнювати, так. Звісно, що це сумно, так, про це думати, але треба старатися, власне, пам'ятати і наповнювати їх радістю, любов'ю, щоб їм там світло було в іншому світі, так, ну, а як на то воля Божа і їхня, то щоб вони якнайшвидше наші поверталися і знову тут ті світлі душі, світ добра і любові з нами творили, щоб наш народ якнайшвидше очистився від тої цієї гидоти, бредоти, від тих всіх бунихтіків, закуманів, та? Від тих всіх порохів і так далі, і так далі, і так далі, і всяких пульнів, і все решта, та? Щоб то все очистилося, бо зрештою ми самі дозволили на наших землях, щоб то все було, так? Тобто, якщо ми живемо в честі і праведності, стоїмо на честі, праведності, благородстві, і відстоюємо честі, праведність і благородстві, то на наших землях тоді нема місця злочинності, брехні, хабарництву, корупції, його зрадникам, мародерам, все, вони просто вони або змушені будуть жити в честі і праведності, або просто змушені будуть втікти з наших земель і все. Або десь в інший світ, або в іншу землю. Отак от. Тому, власне, пам'ятаємо, зараз це дуже важливо. І зараз в квітні будемо мати ключові такі точки, як то сьогодні кажуть, реперні точки. Так. Дуже такі важливі дні, власне. Там 24 квітня, 17 квітня, 27 квітня. Оце все самі основні три дні, які знову ж таки ми подивимося, як вони співпадають з нашими святами. Так, що ми будемо робити? І то якраз іде на Лелю, на Лельник, на Красну Гірку. І власне, от ті сили, власне, зараз дуже важливі. Сили любові, милосердя, так, ніжності, тепла, ну, одночасно в силі честі і правді, так, щоб ніхто не думав, що раз ми такі ніжні і лагідні, то можна з нами що хоче робити, так. Отак от. Тож,
у тому віданні використовуємо наші прадавні знання для того, щоб творити новий світ. Новий світ добра і справедливості, любові, честі і благості, мудрості і благородства. Ще раз вас вітаю з початком поминального тижня. Згадуємо зараз своїх бабусів, дідусів, ну, в кого матусі, тобто всі вже відійшли, то теж. І от з ними разом, і від їхнього імені будемо, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, живо, матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Жива матінка, силою твою наповняємося, святістю твою благословляємося, і повсякчас тебе славимо ми, тож прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живі матінці, слава, слава живі, слава. І я 2000 років тому призиваємо Всебожжя родове свято з нами святкувати. Рід наш прославляти, ла-дай-лад, ла-лей-лей, полей, ярови-ярови, ця любова-любов, луна ясна, дана велиці Макоша, ра-рок, сокіл наш світлосяйний, батько наш життєдайний, спаси роду славянського, даш, борама, орі, колодіта, мамай, душу свою перед вами розкриваємо, жити праведно бажаємо, сили ваші до себе закликаємо, прийдіть. І утвердіть нас в силах любові і мудрості кохання, спокою і багатстві, заможності і відвазі життя праведного в яві. Відкрийте нам тайне збереження, примноження, зцілення і передачі. Сил і силами любові, багатства, заможності і кохання. Слава рідним вам, слава. Благослови роди, богів закликати. Слава роду. Ріки слава. Роди Всевишній, великий Боже наш, ти єдиний і багатопроявний. Ти наше світло і справедливість, любов і мудрість, милість душ наш, милосердя життів наших, знання, віра і досвід предків наших, захист і безпека домівок і родин наших, удача і везіння в ділах і починаннях наших. Бо ти є криниця життя вічного, джерело любові безмежне, і тіше цілює душу і тіло. Славимо тебе, Боже, правий, я війна, ви щодня працюємо над душами своїми, аби бути мудрими і сильними, щасливими і багатими міцною опорою землі матінки і захисниками роду свого прадавнього. Бо ти даєш нам маснову радість, запалюєш нас любов'ю і милістю, милосердя наділяєш, втіхою і радістю кожному життя нашого наповняєш, знаннями і мудрістю наділяєш, багатствами і статками роди наші благословляєш, даруєш відвагу і стійкість, навчаєш терпіння, аби щастю пройшли ми шлях життя нашого, натхненно виконуючи священну волю твою. Слава тобі, роди Всевишній, і всім рідним богам тобі сущим. Слава роду! Слава роду! Роди Всевишній, ти кіндер до життя, праве і яве, і наве. Ти бо богів наших, і усьому роду божеському начало. Ти є батько небо, сварог, дідо божий. Ти є велика матінка лада, краса любові народження всесвіття землею макошею проявленая. І як оперуна бачимо тебе у битвах многих, що веде нас до перемог ратних,
і утвердження життя праведного. Ти є суть, святий витязь віри віди нашої, світовид, Бог правий яви. Усі ж ви є великий триглав, віри віди нашої, слава рідне богатство. Навіки слава. Личі сили рода Всевишнього, богів рідних предків світлить собі робимо на справу добру. Прийдіть, предки, укриву матір, захистіть для мене нашу рідну, сторожіть родину нашу, Бог, наша смиряюча її виконує, всякого заслоніть. Прийдіть, богів рідних предків, укриву матір, бережіть родину нашу, прийдіть всякого заслоніть. Аби в честі благородці ми проживали, Богу прославляли. Прийдіть, предки, предки. Прийдіть, предки, святі душі, захистіть від нечисті всякої. Як сонце стає, ніч відступає, так лихо й кривда. Нас не бачить і не чує, стороною минає. Роди Всевишній, роди Всевишній, ти що єднаєш корінь і корону, ведеш нас явою по стежині праве, наснажуєш мудрістю прадідів наших. Щося зірками у вирі світлому, прийди і будь з нами, Святим Духом світла Твого. Явись, як Отець Сварог. І ладо, матінка, прийди в ликах богів рідних, предків світлих, спасів роду Слов'янського. Бо спраглі ми світла Божого зібралися тут в ім'я Твоє. Тож хай зійде вогонь святий небесний, вогонь явний. Хай підійметься вогонь живий земний, вогонь явний. Хай поєднається вогонь у багатопроявності своїй і поєднає нас. Рід наш земний православний з родом небесним, у роді Всевишньому, слава вогню, слава. Тож хай зійде вогонь святий сварожий, вогонь святий дажбожий, вогонь святий перунів, вогонь святий рарожий, у душі серця, життя і роди наші, да прибуде вогонь любові, вогонь радості, вогонь віри, вогонь слави. Кожному з нас. Да буде так. І так буде. Слава Богу. Навіки слава. Слава Богу. Слава Богу. Слава. Навіки слава. Слава Богу не була смахла, який гризе дерево і солому, і вогних гордею цю розвиває вранці, вдень і ввечері. А вогонь роздмухаємо в душах наших, аби палали серця наші вогнем віри, вогнем любові, вогнем радості, вогнем слави. Слава вогню, слава. Навіки слава. Батько Боже, чи коляда наш веселий, Тебе й нині призиваємо, сили Твої закликаємо, прийти і будь з нами веселістю нових думок, нових мрій, нових сподівань, нових дій, нових діянь. Прийди до нас свято святкувати, предків наших поминати. Прийди. Слава коляді, слава. Дамо, матінко, прийди. Силою своєї благослови, свято з нами святкувати, предків наших поминати. Від кривди всякої очищати, водою небесною благословляти. Слава дані матінці, слава! Слава дані! Батько Яриво, сонце світило, по землі ти йдеш, тепло в руках несеш.
А вже й багаті будуть утікати мені Бога, просять до порога. Яривочко багатий, зайди до нашої хати. Хай у нашій Господі все силою ярою твоє буде благословенне. Хай наші хлопці мужами ярими і мудрими ростуть. Хай наші дівиці мають славні приданиці, бо ти, батько Ярило, є Богом вічного цвітіння бурного ярення весни роду нашого. Тож прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю кривників виходів земель наших, родів наших, у владі нашій спопили, бо ми з полум'яними душами і жаданням дій зібралися тут в ім'я Твоє. Тож прийди з нами свято святкувати, предків наших поминати. Слава Ярилі, слава! Слава Ярилі! Навіки слава! Зеленатенько, ти єднаєш нас любов'ю в родинах земних і піклуєшся про єдність родин наших. Твориш добро і злагоду в домівках і сім'ях наших. Тож прийди силою своєю, благодаттю своєю, душі наші оціни, вогнем любові благослови, аби ми в любові проживали і інших осівали, інших благословляли, інших помічували. Слава Лелі, матінці, слава! Слава Лелі! Навіки слава! Батько Симоня Ярило Купаєво, прийди до вас свято святкувати, богів прославляти, предків наших поминати, відкривши всякої душі їхні очищати. Прийди, Симоня Ярило Купаєво, прийди! Силами своїми народ нас запали, силами своїми благослови. Слава Симоня Ярило Купаєво, слава! Навіки слава, слава! Слава Купаєво! Навіки слава! Доля матінко, прийди! Силами своїми благослови, життям праведним, світлим, солодким і багатим нас благослови. Прийди до нас свято святкувати, предків наших поминати, богів прославляти. Слава долі, матінці, слава! Слава долі! Навіки слава! Батько Сивояре! Світове до Оце номеру Боже, Боже, світу біло! Ти страшний у ситній землі рідної, податель була, і захисник від злиднів, тож прийди, від злиднів захисти від бацерів зільні силою своєї наділи. Прийди до нас свято святкувати, предків наших поминати, відкрив всяких очищати, богів прославляти. Слава Сивояро, світове до Оце номеру Боже, слава! Макоша, матінка. Матір-годувальниця. Ти матір-годувальниця роду земного. Ти, душі предків світ яви, з Велесом батьком припровождаєш на ручках своїх повітухам передаєш. Прийди до нас свято святкувати, предків наших поминати, відкрив всяких очищати, богів прославляти. Силами світла, любові, радості, віри, мудрості, честі, землі наші наповняти. Слава Макоші, землі матері, слава, слава Макоші. Слава. Слава велика сварога. Перунуй світовий до матінці ладі живій долі, Велесу і стрибогу лелі даж Богу. Колядій купаєво, купаєло нідані, Велесу і макочі рарогу, соколу нашому світлосяйному. Батько нашому життєдайному, слава! Слава всім богам рідним, названим і неназваним. О Всевишньому Трилаві сущим, що єднається з нами в ім'я правди і добра. Роду земного і роду небесного. Відчиніть браму небесну для нас, онуків даж Божих, аби напились ми світла роду Всевишнього, води живої небесної, сили ізобілля, вогню живого небесного, вогню віри, вогню любові, вогню радості, вогню слави. І прибудемо в славі під захистом богів рідних,
і чині браму землю для нас, внуків даш Боже, аби напились ми сили живої земної, кріпості духу і тіла, здоров'я тіла, душі й духу, багатства земного, та прибудемо в силі під захистом богів рідних. Слава рідним Богам! Навіки слава! Слава рідним Богам! Слава! Тож хай лунає славоспів красний на славу роду нашого прекрасної, землі нашої рідний, красний, народ нашої. Хай відрощується сила і слава родів наших. Во славу роду! Словим батько роду, ми з нього родим, були богині наші берегині, меч в руці тримають, Русь обороняють. Православний край, вкраїнський звичай, віддаю я Бог. Вишня сорока, лада наша мати, вчить рід прославляти. Знавив яву і праву, іде наша держава. Те отці все знали, нам переказали, вірую, що боги нас ведуть в дороги, шляхом православним стали ми незламані, Русь тоді те слава. В нас могутність прави, мудрі ми сильні, Україні вільні, всі роди єдині, в нашій Україні. Ми слов'ян скликаєм, поряди збираєм, перемога з нами, Божими синами. Проте ми знаєм, праву прославляєм. Перемога з нами, Божими синами, проте ми знаєм, праву прославляєм. Слава рідним Богам, слава! Тож утвердимося на шляху свому, утвердимося у вірі своїй, на шляху віри віри православної. Вірую у Всевишнього рода, єдиного і багатопроявного Бога, джерело цього сущого і несущого, який усім Богам криниця вічна. Відаю, що Всесвіття є рід, і всі мною мені Боги єдині мені. Вірую у триєдиність буття правої війнави, що правої істини переказана отцям, про отцями нашими.
відаю, що право є з нами. І наву теж любимо й поважаємо ми, бо частиною триглаву світів вона є. Вірую, у єдність з рідними богами, бо даж Божі онуки ми улюбленці богів, і боги тримають десниці свої на ралах наших. Вірую, що життя у великому роді є вічне, і маємо дбати про вічне, ідучи стезею прави. Вірую, у силу й мудрість предків, які народжують серед нас, ведучи до блага через провідників наших. Вірую, що сила у єдності родів православних славяно-арійських, і що станемо славними, славлячи рідних богів. Слава роду і всім богам у ньому сущим. Слава рідним богам. Навіки слава, слава рідним богам, слава рідним. Тож нині у той світлий день посилаємо богам, нашим рідним предкам, нашим світлим, нашу любов і вдячність. Нашу любов і вдячність за наших матусів і татусів, за наших дідусів і бабусь, за наших прабабусів і прадідусів, за предків наших. Дяку посилаємо, любов свою відкриваємо. Дякуємо, Боже, дякуємо, предки. Дякуємо за все, що маємо. За наші славні роди. За дах над головою. За мир і злагоду в сім'ї. За любов і кохання, через яке світ духовний пізнаємо. Силу свій примножуємо. За діточок наших славних. Дякуємо, Боже, дякуємо, предки. За наші здоров'я і сили. Дякуємо, Боже, дякуємо, предки. З весною разом наповняємося. В силах Божих укріпляємося. Дякуємо, Боже, дякуємо, предки. А це дар матері нашої корови замунь, багатство і статок наш, що у праці праведні здобуваємо. Ріг повниться благом і вовни Бог жде пожертви. Тож пролємо сурицю за богів рідних уславимо, що суть праотці, праматері наші. Прийміть, боги, прийміть, предки, мед з молоком вогонь святий возливаємо. Вас прославляємо, прийміть, боги, прийміть, предки, від нас прийміть, від наших матусів і татусів, від наших бабусь і дідусів, від наших предків, прийміть, боги, прийміть, предки, прийміть, боги, прийміть, предки, прийміть, боги, прийміть, предки, прийми, Ярило, батечко, прийми, прийми, леле, красне, прийми, прийми. Пожертва гримує на зустріч сонцю. Слава рідна вам, слава. Це Велес навчив жати він овінча на полях страдних і ставити снопа при вогнищі у хаті. І почитати його як отця нашого. Від того пожертви іншої не маємо, аніж праця рук наших і дари поліва наших. Світлі помисли, мрії, бажання наші. Світлі діла, діяння наші, світлі починання наші. Що світлого робимо, то богам даруємо. Бо слава богів рідних, світло діємо, світло мислимо. Тож усі наші світлі вчинки, світлі діла і діяння прийміть, боги, прийміть, предки. Бо слава богів рідних, прийміть, боги, прийміть, предки. Прийміть, боги, прийміть, предки. Прийміть, рідні боги.
від наших матусів і татусів, від наших бабусь і дідусів, прабабусь, прапрадідусів, від всіх предків, родів наших. Прийміть, Боги, прийміть, предки, від роду Бога, прийміть, від роду Михайського, прийміть. Прийміть, Боги! Дай мені цяше. Прийміть, предки. Прийміть, Боги. Прийміть, предки. Прийміть, Боги, прийміть, предки, бо це символ живого явлення, це символ єдності. Роду земного з родом небесним, у роді Всевишньому, прийміть, Боги, прийміть, предки. Прийміть, їхні, Боги. Прийміть, Боги, прийміть, предки, прийдіть. Синочками, мінцями з нашими, приростіться. Радість нашу, дяку нашу, любов нашу, прийміть. Прийміть, Боги, прийміть, предки. І масло в вогонь святий возливаємо, аби розгоралися вогонь віри, вогонь любові, вогонь радості, вогонь слави в серцях наших, в родах наших, в життях наших, на землях наших, аби очищалася земля наша, роди наші, влада наша. І всякої безчестя, брехні, злодійства. Да очиститься земля наша і роди наші. Прийміть, Боги, прийміть, предки, аби земля наша, аби роди наші процвітали, в багатстві проживали, аби життя наше стало, як маслом маслими, багате і щасливе. Прийміть, Боги, прийміть, предки. Прийміть, Боги, прийміть, предки. І прийдіть до нас, тисячекрат, тисячекрат, тисячекрат більшими дарами. Бо сили ваші, звісно ж, незрівнянно більші від наших. Прийдіть до нас дарами многими, духовними і матеріальними. Прийдіть до нас везінням і удачею, заможністю і багатствами, благополуччями всякими, ряснотою благополуч у всіх сферах життя нашого. Прийдіть, Боги, прийдіть, Петки. Прийміть, Боги, прийміть, предки. Вітер дмелиться, то стрибух радість несе, слава Божа сія, діти рода прославлення, а Богицька ра до нас мудро промовлення. Буде щастя завжди там, де стоїть дуже Божий храм. Там, де батько дає святий до нам. І буде радість завжди тут, а де стоїть дуже Божий воно. Там, де батько дає святові до нас.
І буде щастя завжди там, а де стоїть дуже Божий храм. Там де батько дає святу вілю нам. І буде радість завжди тут, а де стоїть дуже Божий люд. Там де батько дає святу вільну нам. І буде щастя завжди там, а де стоїть даже Божий храм. Там де батько дає святу вільну нам. І буде щастя завжди тут, а де стоїть даже Божий люд. Там, де Бог дає святу віду нам. І буде радість завжди там, а де стоїть даже Божий храм. Там, де батько дає святу віду нам. Предки мовлять до нас, діди, прийде слушний час, стане легше усім, бо є велика мета у тім. Аби наша земля незнищенною була, і буде щастя завжди там, а де стоїть даже Божий храм. Там, де батько дає святу віду нам. І буде радість завжди тут, а де стоїть даже Божий внук. Там, де батько дає святу віду нам. І буде щастя завжди тут, де стоїть даже Божий люд. Там, де батько дає святу віду нам. І буде радість завжди тут, а де стоїть даже Божий внук. Там, де батько дає святу віду нам. В нашім серці і крові вічний камінь алатир, і пульсує життя, де є Чорноба і Білова, де 16 вохвів творять Божий правий спів,
і буде щастя завжди там, а де стоїть теж Божий храм, там, де Батько дає святу віддам. І буде радість завжди тут, а де стоїть теж Божий внук, там, де Батько дає святу віддам. І буде щастя завжди там, а де стоїть теж Божий храм, там, де Батько дає святу віддам. І буде радість завжди тут, а де стоїть даже Божий внук, там, де Батько дає святу віду нам. Вітер дметься, то стрибух радість несе, сварга Божа сія, діти рода прославля, а вели сварга до нас мудре промовля, буде щастя завжди там, а де стоїть даже Божий храм, там, де Батько дає святу віддам. І буде радість завжди тут, а де стоїть даже Божий внук, і внучка даже Божа, там, де Батько дає святу віддам. І буде радість завжди тут, а де стоїть даже Божий люд, там, де Батько дає святу віддам. Слава Батьку Стрибого, слава, та прибуде благословення Отця Стрибога з усіми нами. Давидує вітер славний, вітер свіжий, вітер весняний з наших життів, з наших родів, з наших земель, кривдою всякою, напасті злидні, біду, злість, гнів, нужду. І да принесе вітер, вітер свіжий, вітер добрий, вітер весняний, в роди наші, в життя наші, на землі наші. Нові світлі події, творення світу, добра і любові, перемогу. Перемога України світла і правди, честі і благородства, мудрості, любові і радості. Слава Богу! Слава Стрибогу! Слава рідним Богам! Правда така, що ми онуки даж Божі, тілом та розумом ми з Богами єдині, і тому творимо і говоримо з Богами воєдино, і славимо праву. Від того і звемося православними. Ми свою славу співаємо, даж Богу, який же суть у небі причистім, перунусь Стрибогу, які громами і блискавками поволівають,
А стрибок вітри яритиме на землю, і то молодобойки править лад родині та благості всякії, і купайло Богу, який до митни справитиме всякою купіллю, і ярбогу, який править весняним цвітінням, русаями, водяниками, лісоваками і домовиками, і сварог ними усіма править його подих то життя наше. Його слава сварогу і усім богам. Рідним. Слава сварогу! Матінко Ладо, слава твою любов всеосяжною, твориш ти лад у всесвіті, в родинах небесних та земних. Приходиш до нас, богинями рідними, живою живицею, макожою матінкою, славою світлою. Через них пізнаємо ми суть твою святою правду предвічною. Любові і зладою ти наповнюєш душі, життя і домівки наші. Слава тебе, велика мати, як і предки наші славили тебе. Прийми ж вдячність нашу за народження світу і утвердження світу явного красі і любові твоїй. Слава владі і усім їм. Тож, аби в народі нашому прадавні знання любомудрія яко краще, яко сильніше процвітали, розкривалися, проявлялися, аби до любомудрія світло яко найбільше людей йшло кожного дня, відкриваючи для себе прадавні знання наші. Богам рідним предкам світлим помолімося. Боже, свароже, Отець наш Небесний, благослови разом з Купайлом, Ярилом, Перуном, Велесом і з усіма богами рідними чоловіків народу України Русі славної, на зачаття дітей праведних, чесних, благородних і справедливих, запали силами своїми на зачаття рясного потомства, аби родини наші багато дітстві процвітали, благополуччя проживали Україну Русь святою укріпляли, богів прославляли. О, велика матір світу, лада матінка, прийди до жінок наших із Лелею, Купавою, з Любавою, Лоною, ясною, світлою, макошою, доброю, благословив любов жити в коханні дітей многих зачати, легко виносити в насолоді, блаженстві народити, і в щасті, благополуччі їх плекати, здорових, мудрих і чесних виховати. Родини наші в любові злагоді проживали, в благополуччі, честі, радості богів прославляли, Україну Русь православною укріпляли. Роде все Боже, богами рідними спасами роду слов'янського, силами могутніми любомудрія проявися, тайни зцілення та любові нам розкрий, учителів укріпи, учнів та учениць підтримай, очі розкрий, душу освіти, традицію любомудрія проясни. Хай приходять до нас люди світлі, чесні, благородні. Хай сили та діяння наші праву в'яві проявляють кривду, біду і страждання земель наших проганяють світ добра і любові, кохання та мудрості сотворяють. Слава роду! Слава любомудрію світлому! Слава сварого ладі усім богам і богиням рідним! Слава великій матері світу! Слава великій ма, слава. За рід наш Богач, і за всі роди, що з нами є, і за весь рід православний, і за всіх людей на землі, що доброзичливо ставляться до роду нашого, до землі нашої, до віри нашої, що допомагають у цей визначений час. Даж Богу, помолімося. Даж Боже, рідний батько наш, єднаючи єдині ціле линки свої, поєднай наш рід Бога, чи весь рід православний, єдині ціле помислів і прагнень. Повсякчас бережи і захищай рід православний та любомудрі світлі. І наповни всіх рідних вірів православних, родичів, друзів, доброзичливців наших, святістю і радістю своєю. Даруй нам мудрість і силу, здоров'я та щастя, життя праведного уяві.
Укріпи духовно тілесно, онуків своїх, слава даж Богу, слава! Слава даж Богу, слава! За землю нашу святую! Україна, Русь православною, Русь предкорічною, де покоїв корінь роду православного, першову хвами та колом луків радетелів бережеться. Перуну і Велесу помолімося, за державу роду нашого, за відуючих, за правителів правдне, за славне військо православне, за господарів та працівників чесних. Прийміть, боги, прийміть, предки, і силами своїми многими захистіть від кривди всякої, обережіть, силами своїми многими наділіть, силами своїми многими благословіть усіх, хто нині захищає землю нашу святую рідною, Україну Русь православною, усіх, хто нині дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій, прийміть, боги, прийміть, предки. Прийміть рідні боги, прийміть предки, слава Родичу Вишневу. Радуйся, Русь світла, я тебе рід Всевишній благословив, поклоном святим наділив і у вічності утвердив, аби святість небесна на землях твоїх перебувала, аби ти від управи берегла і людям добрим передавала. Хай батько Перун тебе повсякчас захищає, а Велес у колі радетелів мудрість ворожу примножує, спаси правоці на землю твою сходили. Діяннями благими Києву освятили, святість прави тобі Богом передана. У душі славних закарбована, русини, сини, думки руси розійшлись навкруги. Кони прави у світи понесли, аби душі у світлі Божим зросли. З богами єдналися, щасливо жили. Боги по землі твої похожають, чистотою силами небесними людей наділяють. Хай благословення Всевишнє з тобою вічно перебуває, рід славний православний у віках зберігає. Слава роду Всевишньому і всім богам рідним слава. Слава Україні, Русі, слава! Роди Вседержителі! Боже наш єдиний багатоприявний, Україна матір, Русь святая, славить тебе у ділах своїх. Прибудь же, Боже, з нами повсякчас, як родитель, світлий предок, що суть нам отець і мати. Ми боїть сильний, багатий, вільний, держава наша, то заповідь про отців, які бережемо і примножуємо пильніше від зіниці ока нашого. Оцяй мудрістю права та світлим розумом духовних провідників наших, наповни силою звитяю керманичів наших, рідних нам по крові й духу, благослови чесних і відданих правителів та праведне воїнство православне. Благослови дарами духовними і тілесними, господи працівників усіх рідних вірів православних родичів, друзів, доброзичливців наших. Возвеличі звати мужів мудрих, що діють на добро і статок держави нашої України, Русі православної. Життя своє кладуть на жертовник вітчизни та віри віри православної. Хай буде так нині і по всяк час, від коляди і до коляди. Слава рідним богам! Слава Україні, Русі! Слава! Тож на славу землі нашої прекрасної, на славу роду нашого красного. Во славу роду. Во славу переродження народу нашого. Во славу відродження сили і слави родів наших, земель наших. Хай лунає славоспів красний. Силенським розумом рожденні на землю зорієм прийшли. Бог сотворив для держави Орійський край благословив. Бог сотворив для держави Орійський край благословив. Наш Бог Перун веде вперед нас, ставаймо всі його ряди. Ми для величності
держави. Прийдем до влади назавжди. Ми для величності держави. Прийдем до влади назавжди. Ми чуєм предків, ми їх славим, могутні велес наш боян. Ми Русь сотворимо державу, постане острів наш руйон. Ми Русь сотворимо державу, повстане острів наш руйон. Аби діти наші були здоровими, щасливими і радісними, багатими і мудрими. Аби вони росли бадьорими, вихованими, впливами, вільними. Аби наші здорові сили, багатства і статки, знання і мудрість примножувалися з кожним Божим днем. За здоров'я і щастя наших родичів, друзів і доброзичливців помолімося. Свароже, батько наш, світло вогнем ясний в очі світіла і душі людей православних, які потребують того. А найперше молимося нині за родичів наших, Володимира Огнистого, та усіх, хто захищає землі наші рідні. За родичів наших родобогачів, лійних, огнистих, колах, Михаськів, Васькевич. А найперше за Юрія Марію, Юрія Надію, Євгена, Олега, Тетяну, Василісу, Мар'яну, Зенону, Олександра, Славолюба, Зарославу, Мирослава, Мудрослава, Святослава, Ясну, Злату, Владислава, Дар'я, Мудрогора, Олену, Володимира, Христину, Назара, Платона, Олександру, Євгена, Людмилу, Люсю, Адріана, Тараса, Степана, Оксану, Ігора, Івана. За Юрія Листопада, Ірін, Йоанна, перше за Юрія, Анну, Людмилу, Олександра, Лайму, Дмитрія, Ольгу, Екатерину, Віктора, Людмилу, Леоніда, Наталію, Корнієнко, Олександра, Дайдіану, Максима, Шульгу, Анатолія, Валентину, Сергія, Захару, Валентину, Гарячого, Володимира, Ніколая, Ларісу, Тадуру, Тетяну, Івана, Даніла, Сідоренка, Ірину, Білашову, Ольгу, Олега, Романа, Мирона і Олександра Анатолійовича Філатова. За рід Равлів, а найперше за родину Миколи, Іванки, Святослава і Анну. Ганну і Інну, Пашковську Олександру і Настю, Ольгу і Дмитра, Головок Володимира і Інну, Любомиру Господаренко, Олексія Пономаренко, Гараша Сергія і всіх, хто нині воює, нині стоячи землі наші рідні. За Олю Ярослава Артему і родичі її, Володимира Степана Злату, за Михайла Гурака, дружину його, Наталочку і дітей його, за Любомиру Шумілу Шеведову і родичі її, і рід її, за Світлану Кону, донечку її Ніку і рід її, родичі її, за Світлану Тарнавську і родичі її, і рід її, за Наталю Мацьову і рід її, родичі її, за Олегу Дівака і рід його, і родичі його. Хай горять вогні святому хвороби всі, злидні, напасті, прокляті. Це наспа, не наспа, не притягнуте, примочене, присушене, пороблене.
Хай згоряють вогні святому хороби всі, злидні й напасті прокляті. Згоряють вогні святому хвороби всі, злидні на басті прокляті. І зілються до вогнів земного, а до нас прийде сила чиста і праведна. Просимо Отця Небесного, Сварожа, Батько наш, наповни сонцем цілющим і силою трисвітлої душі рідної віри православних родичів, друзів, доброзичливців наших. Хай родом їх буде світлим і чистим, і як сонячне проміння твоя, тіла сильними і здоровими, як земля матінка. Хай діти ростуть на радість батькам своїм, наслідуючи подвиги богатирів роду православного. Слава Сварогу і усім богам рідним. Слава рідним богам. Слава. Рід наш – це священний живий зв'язок поколінь, що підтримується батьком Сварогом і ладою матінкою. Пом'янемо рід наш. Найперше поминається праотець Мир, прабатько Богомир та праматір Слава. Від них пішли народи роду білого, вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминається спаси роду православного, Даш, Борама, Орі, Колодій та Мамай, які берегли, підтримували покон святий і землю святу нашу Руську. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминається рахмани, волхви, відуний жреці, праведні духовні провідники роду славного, які оберігали і примножували рідну православну віру, вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Усі предки наші для нас святі, поминаються усі, відаючі, витязі, господарі, працівники, світлі сини точки роду православної, які відійшли в вічність, тримаючись роду свого і святої віри від православної. Праведні князі, правителі, звитяжні воїни, щирі сини точки роду православного, які відійшли в вічність, підтримуючи священні ікони роду Всевишнього та чистоту і святість краю Божого, руси світлої, вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються праведні правителі, витязі, господарі, працівники, світлі сини точки роду православного, які відійшли у вічність, обороняючи славу, честь і волю держави роду нашого, України, Росії, славної, вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються усі, хто боровся, і усі, хто загинув в борні, за волю народу нашого, за становлення держави нашої, за честь і волю народу нашого. Усі лицарі, козаки, гетьмани, всі чиї стрільці, мердинці, кінці, мердинці, усі, хто загинув в тюрмах, таборах, в лісах, полях, в криївках, в хатах, в фронтах, в голодоморах. Усі, хто кожен на своєму поприщі відстоював честь народу нашого, кобзарі, піснярі, поети, письменники, науковці, лікарі, торговці і працівники, животарі, вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Думкою нашою щирою приєднаємося до правців і праматерів наших. Вони завжди перебувають разом з нами і досвідом своїм допомагають будувати життя роду православного. Вклонімося ж нашим предкам. Шануємо їх і подякуємо їм, і дух їхній захистить нас і допомагає нам. Віримо душі предків наших і відійшли до лук сварожих і святими для нас, щоб зі святими душами предків рідних ми були у єдності і берегли рід наш. До Всебога й богів рідних помолімося, і все душі предків рідних отерію зрять на нас,
і радій дуже їх не бачучи, що ми їх ушановуємо. Предки наші любі, щури і пращури роду Бога і всіх родів православних, що з нами є, і всього роду православного. Бачимо, як перун головою золотою в небі потрясає, бачимо, як Велесу іншому душі навчає. І тому маємо дбати про вічне, як оземно проти нього ніщо, і ми на землі, як листя на дереві, коли помираємо, то не назавжди, а тільки до часу. Творимо ми вічність свою в яві, і тут карму сповняємо. Благословіть, праотці, всі починання наші благі, хай колоситься жито пшениці, хай діти ростуть щасті, хай люди стоять праведними. Чуємо, як голоді у вас предків купі є сила в єдності, перемога. Тож нині єднаємо серця, помисли та діла наші з предками нащадки воєдино. Слава роду! Слава роду Богач! Слава рідним Богам! Роди Всевишній, батько сварожила да матінка, рід православний, то діти ваші, дух від духу, плоть від плоті. Відаємо ми, що ви заповіли нам покону святого триматися, заповіді богів і предків та повчань учителів наших, аби душі наші до прави легко йшли. Не завжди уважні душі наші, від того буває, що на шлях крити стаємо. Всемилостивий і праведний роди Всебоже, пошли богів рідних, а найперше отця Світовида і живу матінку. Хай очистять вони і благословлять душі предків наших, що відійшли у світ потойбічний. Прости їм кривди вільні невільні до світу права направ. Рід православний молиться за душі предків роду Богач. Огнистих, Михаськів, Дарміць, Явчаник, Мручок, Гаськевич, Тарківських, Корчаковських, Позняк, Данилюк, Штука, Ушинських, Калак, Балак, Баличок, Кумейко, Луць, Брезні, Гринчишин, Федина, Стець, Даць, Веселовський, Шопян, Марлинець, Підгірні, Стеці, Карпи, Станкевичі, Баліни, Легедзи, Малець, Думанський, Марлинець, Паканянки, вони Зишини, а найперше поминається нині, аби солодко їм було у всіх трьох світах, як вони нині не перебували. Ілля, Анастасія, Федько, Єва, Матвій, Катерина, Марія, Михайло, Теодозія, Василь, Катерина, Антон, Анна, Семен, Параскевія, Степан, Анна, Семен, Єва, Василь, Софія, Степан, Теодор, Теодор, Марія, Теодор, Софія, Михайло, Марія, Василій, Анна, Михайло, Марія, Іван, Марія, Єва, Галина, Хілена, Ілля, Євдокія, Теодор, Марія, Степан, Єва, Іван, Іван, Марія, Іван, Марія, Петро, Анна, Іван, Катерина, Григорій, Катерина, Степан, Катерина, Михайло, Софія, Степан, Микола, Петро, Олексій, Іван, Микола, Михайло, Зенон, Віра, Марія, Петро, Павло, Анна, Микола, Оліта, Йосип, Мручик, Франко, Марина, Василь, Ганна, Микола, Олексій, Марія, Петро, Ольга, Гнат, Надія, Арсен, Марія, Дар'я, Феодосій, Анна, Ян, Петро, Марія, Володимир, Микола, Михайло, Філіп, Казіл, Петро, Катерина, Володимир, Ярослав, Ольга, Іван, Ганна, Семен, Марія, Софія. І всі предки роду Богач. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Слава роду Богач, слава! Слава роду Богач. Поминається нині Анатолій Галич і всі, хто загинув у цій війні, відстоюючи, захищаючи землі наші рідні, Україну, Русь православну, народ наш. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Навіки слава.
Поминаються усі родичі роду Тарнавських, Лопухович, Петру, Балабан, Яцура. А найбільше Єфросинія, Марія, Оксентій, Петро, Володимир, Іван, Арсеній, Іван, Олександр, Оксана, Світлана, Віталій, Єфросинія, Марія, Іван, Андрій. І всі предки, а також відкинуті абортовані душі родів цих. Родичі, друзі, благодійники, духовні наставники, що відійшли у світ інший роду цього. Предки, роди Тарнавські. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава, слава. Поминаються нині предки роду Мацьола і предки роду. Уже велика вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються предки роду Равлів і Гловак, а найперше Равлів Василь, Микола і Павліна, Марків, Роман і Ольга Гловак, Іван і Анна. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминається Годін Єрвиць, Савіцький, Гордієнко, Русанов, Огнедар, Дід, Єгіва, Огнезар, Ведана, Тівер та предки їх. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминається Володимир Крислич і предки його, вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминається предки роду Артьомових, Артьомови, Малютіни, Павло, Валерія, Георгій, Андріан, Анастасія, Марія, Василь, Павел, Господь. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються предки роду Конона, найперший Василій Конон, Зусік Іван, Зусік Марія, Конон Василій, Конон Лідія, Ковальов Олександр, Ковальов Василій. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються предки роду Листопад, Чорновол, Захарова, Корнієнка, Хлєвник, Бондаренка, Коваль, Швидченка, Кривоконь, Лисик, Брунко, Шульга, Гарячих, Гріценка, Бикових, Мостових, Савіцьких, Крилових, Новікових, Калискових, Володарських, Петрухіних, Степанца, Твердих, Карпових, Хорошайло, Ткач, Бронько, Пьотр, Михаїл, Єлєна, Тетяна Чорновол, Дмитрій, Тетяна, Захара, Ніколай, Бикова, Тетяна, Мостова, Любомір, Віктор, Заранянський, Георгій, Зайонц, Олександр, Хорошайло, Ніколай, Чадурук, Петр, Олєнь, Владимир, Кузьміни, Аліна, Біля. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються предки роду Гурак, вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються предки роду Шведових, а найперше Владимир, Геннадій, Степаніда, Прокопій, Ніколай, Михаїл, Реслер, Владимир, Соколова, Лідія. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються Олег, Вартебедян, син його Віктор, Юрченко, Роджа, Єфімов, Юрій. І предки їх. Вічна їм пам'ять. Хай вони світлом праве наповняться, відкрит вільних і невільних очистяться, та до життя нового йдуть. Хай знову в я відродяться. Для вірного служіння роду Всевишньому, роду Небесному та роду Земному. Якщо є, на то воля Всевишнього богів рідних. Хай у праву світу Божого прямують для життя найщасливішого. Молимо за очищення духовне і наповнення силами праведними. Хай буде на те воля рода Всевишнього і богів рідних. Слава Богам і предкам нашим. Слава рідним Богам! Слава! Тож у цей світлий день поминальної неділі во славу роду наших, во славу предків наших, во славу богів наших, хай звучить славоспів красний.
Прийте, бийте, не жалійте ворогів котори. Бийте, бийте, не жалійте ворогів котори. Б'ються вої, б'ються без спочину. Мати слава збирає на крила тих, що впали за кривавні живицею мила. Тих, що впали за кривавні живицею мила. Та й понесла воїв до раю, до полку, що більше не вмирає, що своє життя віддали за руську державу. Що своє життя віддали за руську державу. Зі світлом у світлі до світла ідіть. Зі світлом у світлі до світла ідіть. До богів рідних, до предків світлих. Хай душі ваші вийдуть. Хай буде так. Предки наші любящури і пращури роду Богач, і всіх родів православних, що з нами є, і всього роду православного. Дякуємо вам за здоров'я, за силу, за щастя і радість, за втіху в кожній миті життя нашого, за зіній удачу в ділах наших, за мудрість і знання, за віру і захист у життях наших. Щоби нам від богів рідних посилаєте, у справах земних допомагаєте. Хай сварог оберігає вас і дає силу, щасливо перебувайте у світі духовному, нами опікуючись. Хай вічно існує зв'язок поколінь, священний живий зв'язок між нами. Слава предкам нашим, слава рідним богам. Роде Всевишній, кличу світло Твоє живильне, силу Отця Сварога і Влади Матінки і усіх богів світлих. Прийдіть і благословіть воду сю. Дано водиці живає криниця, я Тебе зрогаляю, батька рода прославляю. Принеси нам здоров'я, очисти тіла, освітли нам помисли, як ранковий промінь луки лісіднього світля. Життя у тобі зродилося, тож у нове і збагати життя у тілах і душах наших. Хай сила буде в роді нашому, хай діти наші стануть у десятеро сильнішими, у сто крат мудрішими та в тисячі крат багатшими от нас. Хай наші багатства і статки, знання, мудрість, здоров'я і сили примножуються з кожним Божим днем. Хай буде так, слава рідним богам, слава, слава, слава. Вогнем святим небесним, вогнем святим божеським, хай святиться свята водиця. Вогнем святим небесним, вогнем святим божеським, прийдіть, боги рідні, наїдки наші освятіть, силами своїми благословіть. Від предків наших пригощення прийміть. Вогнем святим небесним, вогнем святим божеським, освячуй сурицю родову. Хай вона принесе нам вона благість помислів, чистоту душі і здоров'я тіла, удачі і зміння в ділах наших, процвітання і благополуччя родів наших. Хай буде так.
Тож у цей світлий святковий день прийміть благословення від богів та рідних. Силою материнською водяною, силою лади Богородиці, богині рідних, благословляться внуки і внучки даж Божі, на щастя, на радість, любов і кохання, успіхи многі, знання і мудрість, здоров'я і сили, процвітання, на щастя, на радість, любов і кохання, діточок многих. На щастя, на радість, любов і кохання, успіхів, мудрість і сили, здоров'я, процвітання, багатства і благополуччя. На щастя, на радість, любов і кохання, багатства і благополуччя, знання і сили. Нащадків многих. Море внуків, правнуків. Хай буде так. Так буде. Слава роду. Слава рідним Богам. Навіки слава. Тож сміло ведіть і будьте з Богами воєдиною, і вони будуть посеред вас, і перемогу дадуть вам. Слава роду, слава рідним Богам. Ну а ті, хто долучився до світлого обряду нашого грошовою пожертвою, то хай ваші пожертви тисячі крат примножені повертаються до вас силою і здоров'ям, любов'ю, радістю, втіхою, ряснотою благополуч у всіх сферах життя вашого. Да буде так. І так буде. Ну, а ми на цьому завершуємо наше славлення святкове. І будемо робити ще вогнеславу світлою. Вогень святий небесний на землі наші, в роди наші, у душі наші стяжати. Аби вогень святий небесний кривду всякою в родах наших, в душах наших, на землях наших спопеляв, кривдників лиходіїв проганяв, народ наш очищав, силою своєю благословляв. Тож залишайтеся з нами, хто в онлайні, то буде перенаправлений автоматично на трансляцію вогнеслави. Ще раз вітаю всіх, хто з нами є. Бачу тут така активність. Ух, молодці. Дякую. Так. Так, не все так сумно, все прекрасно. Все свій час. Так, все буде добре. Все буде добре. Слава роду, слава рідним Богам, слава Україні Русі. Хай прибудуть боги рідні з усіми вами. Живіть в любові і злагоді, багатстві і благополуччі, насолоді і блаженстві. Прадавні знання любомудрія для себе відкривайте. І мене радуйте, як використовуючи знання прадавні предків наших, ви в своєму житті очищаєтеся від кривди всякої, звільняєтеся і щастя, радість сотворяєте, благополуччя роду свого відновлюєте. О, то хай так і буде.